У прямому ефірі новини в студії Тетяна Мандель. Вітаю у цьому випуску. Уточнені списки виборців передали сьогодні членам виборчих комісій Ужгорода. Поріг склав, не склав зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури для неукраїнськомовних випускників знизять. 14 аптек на Закарпатті, які працюють за програмою «Доступні ліки», уклали договір з Національною службою здоров'я. Уточнені списки виборців передали сьогодні членам виборчих комісій Ужгорода. Про це сказав начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ужгородської міської ради Григорій Жирков. За його словами, в Ужгороді зареєстровано 61 виборчу дільницю. Більше розповість Мирослава Жабай. Це члени виборчих дільниць обласного центру. Ми прийшли отримати уточнені списки. Ми вже з попередніми списками попрацювали, зараз отримуємо уточнені списки, а завтра відповідь. Забрати уточнені списки виборців прийшов голова спеціальної виборчої дільниці номер 709 Павло Андрашчук. Каже, голосувати на цій дільниці зможуть пацієнти кардіодиспансеру. Загалом 46 людей. Зараз ідемо скликати комісію. Доведу до відома членів комісії, скільки нас голосує, і будемо готуватися до виборів. Вони зберігаються у мене на дільниці в сейфі 31 числа в 7:15, коли ми почнемо засідання, розкладаємо на столах ці списки. У мене є троє людей, які відповідають за те, що будуть заповнювати ці списки. Розкладаються ці списки, йдуть голосувати хворі, бо у нас хворі, і в списках робляться відмітки. Всього в Ужгороді зареєстровано 61 виборчу дільницю, каже начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ужгородської міськради Григорій Жирков. 11 з них – спеціального типу. Це медичні заклади, установи виконання покарань, слідчі ізолятори. У уточненому списку виборців вони працюють в день голосування, будуть мати, крім спецдільниць, продовження списку, будуть мати бланки для голосування за місцем перебування виборців, тобто комісія з трьох членів дільничної чи комісія організовує голосування за місцем перебування виборця. Ті всі документи, списки маються на увазі, підтверджуються тими документами, які надали можливість визначити тих виборців, що занесені в той чи інший додаток. За словами Григорія Жиркова, забрати уточнені списки виборців члени комісії мають до кінця дня. Як правильно опломбовувати виборчі скриньки, сьогодні розказував Ростислав Цирик, президент Асоціації виробників систем опломбування. За його словами, на спеціальних наліпках, які будуть на виборчих скриньках, при відклеюванні проявлятиметься напис «Стоп». Перевозитимуть бюлетені у так званому сейф-пакеті зі спеціальною системою захисту. Сьогодні, завтра бюлетені будуть доставлені на дільниці і поміщені у сейфі або металеві шафи. Сейфі і металеві шафи будуть опломбовані або опечатані. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється. На ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики. Поріг склав, не склав зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури для неукраїнськомовних випускників знизять. Про це сьогодні розповіла міністерка освіти і науки України Лілія Гриневич. Мінімальну кількість балів для них визначатиме комісія Центру оцінювання якості освіти. Нагадаю, у трьох районах Закарпаття впродовж останніх 4 днів діяли мовні табори, де готували 11-класників до ЗНО з української мови та літератури. Деталі у сюжеті. У Великодобринській школі участь у таборі взяли 80 учнів із Ужгородського району. Один із них – Патрік Ускаї. Хлопець цього року складатиме ЗНО. Документи на вступ планує подавати у два навчальні заклади. Я буду на Ужгородській і Берегове. А на які спеціальності? Я хочу англістика, англійську мову, філологія. Краще в свою українську мову?
Чуть-чуть. Готували школярів впродовж 4 днів. Із ними працювали 8 учителів із Закарпаття, Львова та Дніпра. Щоб зацікавити учнів, заняття проводили в ігровій формі. Ми придумали, щоб дні були тематичні. Кожного дня це був якийсь вид мистецтва. Там перший день театр, ми намагалися підтягати усі теми, так театралізувати, щоб було весело. От, а другий день там кіно, ми дивилися короткометражку, говорили про різних там акторів, таке. От, вчора була музика, ми тут всі танцювали, слухали караоке, співали угорською і українською. Потім пробували перекладати. 67% угорськомовних школярів Закарпаття не подолали поріг склав не склав із української мови та літератури на попередньому зовнішньому оцінюванні, розповіла міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Для таких випускників поріг склав не склав цього року буде меншим. Мінімальну кількість балів визначатиме комісія Центру оцінювання якості освіти. За словами Лілії Гриневич, Міністерство освіти зараз працює над впровадженням дворівневого ЗНО. Коли представники з мовами національних меншин можуть складати зовнішнє оцінювання за іншим стандартом, ніж ті, чия мова державна є рідною. Тому що, зрозуміло, їм складніше досягнути такого рівня знань, як тим, для кого ця мова є рідна. Ми зробляємо дворівневе ЗНО, де буде одне ЗНО – українська як державна, і другий рівень – українська мова як рідна. І випускник буде обирати, яке ЗНО він буде складати. За словами Лілії Гриневич, таке ЗНО запровадять через 2-3 роки. 14 аптек на Закарпатті, які працюють за програмою «Доступні ліки», уклали договір з Національною службою здоров'я. Вони з 1 квітня видаватимуть препарати за електронними рецептами. Про це сьогодні розповів регіональний координатор впровадження реформи в системі охорони здоров'я на Закарпатті Євген Мишко. Як можна отримати ліки за електронним рецептом – далі в сюжеті. Руслана Хрольова отримує препарати за програмою «Доступні ліки». Прийшла до сімейної амбулаторії, щоб підписати декларацію з лікарем. Каже, хоче зробити це до 1 квітня. Я чула, якщо ми не закінчимо декларацію, не зможемо отримувати доступні ліки. Сімейна лікарка Наталія Мельник розповіла, як працюватиме електронний рецепт. Після заповнення електронної форми лікарем, рецепт автоматично з'являється в аптеках, які працюють за програмою «Доступні ліки» та підписали угоди з Національною службою здоров'я. Це буде в електронному вигляді по коду, який буде наданий хворому або буде приходити йому на телефон, і автоматично це буде здійснюватися і в мережі аптек. От, і приходять до фармацевта, і в нього це вже відмічено, що ми йому рецепт цей надали, виписали в електронному вигляді. Зараз люди отримують препарати за програмою «Доступні ліки» в аптеках за паперовими рецептами. Електронна система дозволить краще стежити за процесом видачі ліків, каже регіональний координатор впровадження реформи в системі охорони здоров'я на Закарпатті Євген Мишко. Це дасть змогу лікарям контролювати виписку рецептів, але ну, в першу чергу не лікарям, а в першу чергу Національній службі, як адміністратору і яка платить державні кошти і має здійснювати контроль за ним. Тому що електронна система охорони здоров'я буде відображати, кому виписано, скільки виписано, коли виписано, як часто і 243 аптеки на Закарпатті зараз працюють за програмою «Доступні ліки», 14 з яких уклали договір з Національною службою здоров'я, розповів Євген Мишко. Такими були головні новини на цей час. На все добре.